Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про українську культуру. Чи справді потрібно їй багато грошей? Який час вона переживає у своїй історії? І, зрештою, якою вона буде далі? Мені розповість музикант, письменник і лідер гурту «Фіолет» Сергій Мартинюк, який просто зараз зі мною на скайп-зв'язку. Вітаю! Привіт! Перше питання, в принципі, до вас, пане Сергій. Чому... Взагалі, йдеться зараз про те, що культуру потрібно обговорювати якимось чином. Адже і військові, і, в принципі, якась частка суспільства розуміє, що все ж таки війна частково, напевно, і заради того, аби зберегти Україну з її культурною спадщиною. Ну, власне, ситуація ця, на мій погляд, особистий, пов'язана із трактуванням тих чи інших культурних явищ, навколо яких ведуться дискусії. Зокрема, це пов'язано із маскультовими речами. Наприклад, далеко не обов'язковими, на мій погляд, серіалами, хоча вони теж потрібні, бо ми можемо, звісно, говорити про елітарну, про масову культуру. Але в ситуації, коли і справді величезна кількість українців, включно з волонтерами, безпосередньо військовими, по 100 гривень, по 50, по 20 збирають на дрони, автомобілі, виділяти з державного бюджету понад 30 мільйонів гривень на далеко, на мій погляд, не обов'язковий серіал, так потрібний, але не обов'язковий, до цього є, звісно, питання. Тому, власне, і виникають дискусії, в яких треба чітко розставляти пріоритети, що нам зараз важливіше і який із культурних продуктів, на мій погляд, зараз максимально відповідає теперішньому часу, а що можна відкласти трошки наперед. Хоча про це в мене теж є окрема думка про пошук фінансування, але думаю, що ти про це ще запитаєш, і ми про це ще поговоримо. Я, власне, для глядачів мушу пояснити, що щойно йшлося саме про серіал і скандал із серіалом під назвою «СМТ Інгулець», який мав би знімати за продюсерством Юрія Горбунова. Він є, здається, заслуженим артистом України. І ось, власне, на нього мали би виділити 33 мільйони гривень із державного бюджету. Але, наскільки на зараз відомо, ці кошти не будуть виділяти. І сам Юрій теж сказав, що він не буде їх брати із бюджету. Це якщо для глядачів пояснити ситуацію. Ти сказав про те, що все ж таки продукт, можливо, не є навіть і найкращим, так? Що потрібно, можливо, краще вибирати. Чому в даному випадку, напевно, і виникли ці дискусії? Правильно я розумію? Ну, мова тут в даному випадку про розважальний контент. Але я, можливо, скажу трошки непопулярніші речі. Ми можемо довго дискутувати, обов'язково, не обов'язково, але в Україні величезна кількість українців далі проводить час перед телевізорами. Зокрема, можливо, частково жителі східних регіонів, можливо, частково окупованих територій. Я не до кінця розумію, добиває туди наше телебачення чи не добиває, але тим не менше, ці люди дивляться телевізор. І само собою, за останні десятиліття ми суттєво в плані розважального контенту програвали рашці в плані продукування свого власного. Одиниці серіалів, одиниці масового культпродукту, який виходив і спричинив до того, що українці масово присіли на російський контент, і зараз ми стикаємося з результатами цього всього, бо це просто так же ж не минає, коли десятиліттями на рівні підсвідомому, щоденному, фоновому людям в голову вдовбуються російські серіали, російські наративи, разом з тим певна єдність так звана українців і росіян, потім це обертається тими чи іншими ситуаціями під час війни і певним нерозумінням багатьма українцями, проти кого ми воюємо і за що ми воюємо. А тому такі серіали нам все-таки потрібні. Але я вважаю, що на сьогоднішній день такі люди, як Горбунов та інші українські поп-режисери, так би мовити, повинні шукати гроші десь інде. В Європі, в світі загалом існує низка фондів, зокрема культурних фондів, які не можуть спонсорувати, умовно кажучи, купівлю хаймарсів, байрактарів,
танків, ще чогось, але вони дають гроші на культурні проекти. Так, тут з рівнем культурності все дуже складно, бо це абсолютно масовий продукт, якого можуть в Європі, так би мовити, не зацінити на рівні синопсису майбутнього проекту, але ці гроші потрібно шукати. Тому що, попри все, такі серіали ми маємо знімати саме для тих людей, для кого телевізор далі лишається джерелом інформації, тому що українська мова має звучати всюди, особливо там, де з нею є проблеми. Тому бо я б не накидався на Горбунова та інших, радше би радив на рівні якихось обговорень, круглих столів, якихось прецедентних зустрічей, намальовувати інші схеми. Кінець кінцем шукати якісь продюсерські гроші, хоча навіть... Тут є питання, бо коли для мене стоїть питання якогось умовно українського олігарха, який дає 30 мільйонів там, гривень чи доларів на серіал, якби він міг ці гроші вкласти в пікапи, які поїдуть на фронт, тоді питання доцільності використання коштів. Але шукати потрібно, тому що ми не можемо поставити масову елітарну культуру на паузу, тому що нам не буде за що воювати. Тобто це ті цінності, це та база, на якій стоїть українськість, ідентичність. Це те, за що кінець кінцем бувають українці. Тому я категорично проти цих абсолютно ярих прикильників тези про те, що культуру треба покласти в найнижчу шухляду робочого столу і відкрити цю шухляду вже після перемоги. Ні, так воно не працює і ніколи не буде працювати, бо це все-таки основа. Це те, що єднає кінець кінцем тил, фронт і єдність нашу створює. Я дозволь така повернуся має... до першого свого питання. І, власне, от в ньому йшлося про те, на якому рівні зараз культура, от, в принципі, як вона себе почуває, наскільки легко їй дихати, от з твого погляду, зрештою, учасника всього цього процесу. Кажу чесно, з точки зору людини, яка безпосередньо задіяна в виробництві культурного контенту, ми давно вже не чекаємо якоїсь підтримки держави, якихось підтримок великих бізнес-кіл. Українська культура існує десятиліттями всупереч усьому. Тому всі, у всіх сферах звикли до того, в більшості, що уповають на самих себе. Це класно, що в останні роки з'явився Український культурний фонд, навіть Міністерство культури десь точково дає гроші на фінансування тих чи інших проєктів. Але ми звикли виживати. Ми звикли виживати, в тому дуже часто, чому наша культура сильна в контексті Європи, світу, я вважаю, не в всіх напрямках. Ми, звісно, демонструємо якісь суперрезультати, як наші спортсмени, але ми даємо крутий аналітичний матеріал. Вона сильна, зокрема, тому що вона виживає. Що вона бореться, що є відчуття того, що ти вигризаєш в життя, в реальності, в часу, в історію, в собі місце під сонцем. Тому, о, культура всупереч всьому існує. Так, виник Байрактар Поп, так, дуже багато якихось хайпових тем, де вчорашні перевзуті артисти, якщо про музику відверто спекулюють на війні, але культура розвивається. І кількість рано чи пізно, як це було в 2014 році, після Революції Гідності, в процесі породила якість, ціле нове покоління артистів. Зараз це те саме відбувається. Це ціла плеяда нових українських музикантів, авторів, видавництв, продажі книжок за останній рік-півтора, попри повномасштабне вторгнення, в більшості видавництв виросли вдвічі. Здавалося б. Ніхто з видавців, я безпосередньо з ними спілкуюся, не був готовий до того, що в 2022 році книжок продасться вдвічі більше, ніж в 2021. Це нонсенс, але це демонструє про те, що українці вертаються до видавців. І Русня нагадала нам в чергове багатьом українцям, хто ми, куди йдемо і за що ми боремося. Тому ми боремося. Війна триває з 2014 року, але от, як ти кажеш, таким, можливо, поштовхом для того, щоб трошки змінити свій погляд, лише стало повномасштабне вторгнення в 2022 році. Зокрема, щодо артистів, які, так би мовити, перевзулися, про яких ти говорив. Один із них навіть лучанин. Я думаю, ми розуміємо, про кого йде мова, але я, дозвольте, не буду називати. І от, власне, зараз десь там якісь старі пісні звучать вже нібито українською, хоча до того жодного українського слова в його треках не було. Як ти ставишся до подібних музикантів, які от зараз, ну, в буквальному розумінні цього слова, адаптуються до ситуації? Ну, я відносно толерантніше ставлюся до тих, хто співав російською і став перекладати українською.
Але зовсім нетолерантно ставлюсь до тих, хто буквально за тиждень, два-три перед 24 лютим далі концертував в Росії, далі планував тури в Росії, потім 24-го різко згадав, що він українець, почалися збори. От, не хотілося б, звісно, зараз, коли ці люди, які мені, чесно кажучи, не дуже імпонують, теж збирають гроші, теж передають на фронт автомобілі, дрони, розбрат множити, але те, що наше суспільство, культурні громадські кола мають поміскувати десь на дозвіллі, грубо кажучи, про інститут репутації і щось з розряду культурної ілюстрації, не знаю, чи таке існує, в політиці поняття ілюстрації точно існує і в багатьох державах воно застосовувало десь після вибору, після ще якихось історичних катаклізмів, але ми мусимо про це поміркувати, бо інакше історичних уроків ми ніяких не винесемо. Люди десятиліттями вибудовували тут вертикаль і горизонталь руського міра своєю російськомовною творчістю, формували оцей наратив єдності постсовковий. Люди концертували в Росії, сплачували податки в російський бюджет, з якого фінансувалася армія, яка розбиває наші міста ракетами, вбиває наших людей, військових. І ми маємо зробити вигляд, ну, люди помилилися, все. Ну, це люди не помилилися. Люди в свій час зробили чіткий вибір, на чиєму вони боці. От, і той вибір для мене превалює над вибаченнями про те, що вони помилилися і так далі. І ми маємо дати цьому оцінку. Але як це зробити з точки зору якоїсь внутрішньодержавної дипломатії, аби не створювати зайвих страчів, розбрату, а якось поставити на місце, в мене поки що питання. Ну, тобто в мене є ідеальне моє уявлення, як би це мало працювати. Мало би працювати так, що безпосередньо українці не голосують гривнями за цих артистів, тобто не купують квитки на їхні концерти, не слухають музику на стрімінгах, яких заробляють, але цього не відбувається, бо це утопія. Тобто українці, більшість українців легітимізують самі цих артистів, і та меншість, до якої я відношу, щось, яка хоче якоїсь справедливості, вона навпаки викликає осуд, на жаль. Мовляв, створюєте на рівному місці конфлікти, граєте на руку ворогу і далі по списку. Тому з цим всім складно, в мене немає поки що чітких механізмів, як нам це вирішити, але це треба якось вирішити, інакше гріш ціна в цьому. Тут є ще інша сторона медалі, насправді, тому що одна річ, коли українські артисти десь там почали перекладати свої треки все ж таки нарешті українською, є українці в Україні, які далі за допомогою стрімінгових платформ слухають російську музику. І при цьому за кожне прослуховування ці артисти отримують гроші, відповідно, які потім до нас повертаються ракетами. Як можна якось довести до цих людей, що все ж таки варто вимкнути, викинути зі свого плейлисту подібні треки. Ну і зрештою, чи віриш ти в те, що Міністерство культури разом з Міністерством цифрової трансформації зможе добитися того, що стрімінгові сервіси заблокують прослуховування цієї музики в Україні? Ну, от про останнє я не чув, чесно кажучи, що таке навіть обговорювалося, але це було би вирішення. Тобто в свій час, коли в Україні закривали ВКонтакті, було дуже багато обговорень, було дуже багато критики, що ми скочуємося в тоталітарно-авторитарний режим, і нічого. Про рік-два про цю соцмережу всі забули. Я думаю, і з цим було би схоже. Ну, я не скажу, що якась кількість людей не кинеться там умовно, використовуючи VPN, далі слухати російську музику, вони будуть, бо є ті, які далі ВКонтакті юзають, але це шлях. Це шлях з боку держави врегулювати ситуацію. Тому що пости, ні виступи, ні заклики українських інфлюенсерів зі сцен перестати слухати музику, тим самим платити гроші росіянам, не працюють. На жаль, це не працює. От. Ну, інший шлях, він такий демократичний, толерантний, це українським артистам робити все можливо різним артистам, від самої-самої там махрової попси до якогось андеграунду, робити такий продукт, який би природнім чином, вже це відбувається, треба називати речі своїми іменами, витісняв російський контент з нашого ринку. Але не можна за рік, два і навіть 10 витіснити те, що стало частиною, ущербною частиною, але реальною частиною нашого культурного коду часів незалежності. На жаль.
От тому це питання часу. Але якщо держава посприяє і справді зробить так, що стрімінги просто заблокують російський контент, у нас це буде ідеальна допомога цьому всьому. Тому що люди будуть шукати альтернативи і вони їх будуть знаходити. І це класно. Підійду до ще одного питання, яке бурлило останнім часом в новинному просторі. Це заміна міністра культури. Чому, на твою думку, в принципі виникає питання заміни міністра? Мені здається, знову-таки моя особиста думка, що Ткаченко злегка некомпетентний в питанні української культури, сучасної української культури, чим вона живе. І низка скандалів, пов'язаних з ним, із нецільовим використанням коштів, із Довженком, з кіностудією Довженка, і ще низка там історій була, вона свідчить про те, що і Ткаченко, і його команда просто не справляють. Інша справа, давайте називати речі своїми іменами, що Міністерство культури – це ручна установа для Офісу Президента, тому що це і квартал десь зав'язаний, на цьому і пропаганда, і партійна зав'язана, і взагалі Офісу Президенту. І однозначно їм там потрібна людина, говоримо про Ткаченка чи майбутню персоналію, якусь уявлення немає, хто це може бути, яка буде дуже круто промити все те, що робить чинна влада. Тобто це явно не про якусь низову культуру, це явно не про реальне культурне життя, це про творення мас-маркетного продукту, спрямованого під наступні вибори, спрямованого під якісь інтереси правлячої партії. Ну, давайте назвати речі, це справді так є. Тому я однозначно за відставку. Найгірше, як на мене, те, що особисто я не бачу кандидатури, яка би зараз взяла і очолила це міністерство, якісь зміни принесла, не зашквареної. Але якщо постане найближчим часом питання, таке там все регламентовано складеться, пошуків нового міністра, то мені би хотілося якось публічний простір винести обговорення майбутньої кандидатури, бо я вважаю, що це якраз стратегічно теж дуже важливий напрямок зараз, де має бути нова, дуже важлива, не зашкварена людина в скандалах, в кварталівських двіжах. І нам не треба там юзіків або ще чорт зна кого, типу, хто може гіпотетично очолити, що буде як сюр виглядати, але тобі потім приткнуть. От ви теж говорили, що наш президент комік, а тепер подивіться, яка це глиба. Тому я би хотів якось процедурально це винести на якісь обговорення, круглі столи. Я не знаю, як це має знову таки практично відбутися. Звісно, не треба охлократії множити, не треба, щоб маса починала вибирати там, хто що, куди, як, але тут дуже важливо, щоб ця особа була безпосередньо з культурної інфраструктури, зі сфери. Тільки тоді буде розуміння того, як ми працюємо. Бо навіть вся ця ситуація з виїздом культурних митців, музикантів за кордон через кількох коміків – це просто жесть якась. Абсолютне нерозуміння ситуації, абсолютне небажання йти на контакт з музикантами, які мільйони за кордоном збирають, везуть типу сотнями, знову таки, транспорт, дрони, все інше. Неготовність сідати і говорити абсолютно. Просто рубати все з плеча, тому що громадськість тисне, реагує, ми зараз на поводу громадськості підемо. Тут треба дуже виважена, грамотна людина, яка буде руку на пульсі часу тримати, але це не про таке. Зрозуміло. Продовжу нашу розмову більше про гроші. Ми вже частково говорили, але про фінансування конкретного проєкту. А що стосується, в принципі, витрат на культуру, я дозволю зачитаю деякі дані. Проєкт Restoring Ukraine Together презентував аналітичний звіт буквально нещодавно під назвою «Стан фінансування культури та мистецтва з місцевих бюджетів у 2022 році». І ось за цими даними видатки державного бюджету на такі потреби скоротилися майже на 40% у гривневому еквіваленті і у місцевому бюджеті на 12%. Найбільше видатків з місцевих бюджетів на культуру та мистецтво було здійснено на оплату праці і нарахування на заробітну плату. Це 60% в принципі всіх витрат, тобто лише буквально менше 40 залишається реально на здійснення якихось проєктів. Що ти думаєш про ці цифри? Чи справді культура може жити лише за рахунок того, що з місцевих бюджетів підтримуються там директори будинку культури чи там бібліотекарі? Ну, скажу чесно,
Оце все фінансування, оце все вертикаль міністерства, районні, міські управління, це трошки якась крінжатіна, як на мене. Типу, це настільки совковий вчорашній день, утримання, зарплат, все інше. Я ще раз кажу, давайте переймати досвід Європи. Там культурні установи, так, отримують державні дотації, але в більшості вони живуть від проєкту до проєкту, пишуть гранти на міжнародні структури, виграють, і це нормально для цієї сфери. Не залежати від держави, від її подачок, навіть якщо ти державна установа, це передбачено законодавством, що ти спокійно можеш гранти писати, отримати фінансування на проекти. Тобто, по факту фінансування йде, а по районах, по містах, далі цвітне шароварщина. Це ж не про культуру. Яке фінансування культури? Ну так, заробітні плати, так. Це певна кількість людей, які залежні від держави. Але ж загалом ці міністерства, не міністерства, а локальні управління, відділи, це ж явно не про розвиток сучасної української культури. Ніколи цим не було. Це завжди була гнила ставкова бюрократія в більшості. Там були одиниці людей, які намагалися в цих управліннях щось робити. Тому бо я беззмістовно, зараз це не на часі, звісно, переглядав оцю ієрархічну вертикаль фінансування, діяльності цих установ. Тому що для мене це далі відмивання грошей, для мене це далі абсолютно нецільове в контексті культури використання державного ресурсу. Тому єдині люди, кого мені справді шкода в цих ситуаціях, це ті, в кого зарплати, діти і так далі. Але ну, це не про культуру. Це просто про ситуацію, яка склалася. Тому я не знаю, як на це реагувати, але я би проводив реформи цього міністерства, відповідно, низової структури всієї. Як тоді бути, в принципі, митцям, де зараз можна шукати гроші, окрім Українського культурного фонду? Ну і зрештою, чи працює він? Український культурний фонд працює, це безпосередньо, звісно, що їхнє фінансування суттєво урізане, вони самі про це писали десь з півроку тому, чи коли, не пам'ятаю, що замість обіцяної суми там дають лише якусь мізерну частину, тому, звісно, що більшість тих проєктів, які писалися цьогоріч, лишаться без фінансування. Але, зрештою, не єдиним українським культурним фондом, якщо зайти на сайт гуртом, це я вже звертаюся до слухачів, можливо, митців, громадських діячів, там це український сайт, ресурс, там постійно можна шукати інформацію про нові гранти, про нові конкурси і спокійно собі свої проекти туди подавати. Це переважно міжнародні інституції, які присутні в Україні, або якісь представництва міжнародних інституцій. І там дуже багато, ну не так, щоб дуже багато, але чимало напрямків, пов'язаних саме з культурою. Так, інколи їх треба десь поєднувати, власне, там, не знаю, з реаліями життя тимчасово переміщених осіб, там, життя на окупованих територіях. Але можна, можна поєднувати одне з іншим. Тому варіанти є. Просто не потрібно сидіти чекати чорт зна чого. Музиканти круто справляються з тим із з наявністю стрімінгів. Вони з них можуть нормально забрати. Знову таки, все пов'язано, все залежить від твоєї працездатності, наполегливості. Те саме авторів українських стосується. Типу, якщо ти круто своєю працюєш над своєю промоцією, готовий їздити в тури, готовий класно вести свої соцсторінки, ти будеш класно продавати свої книги. От високобюджетне кіно, звісно, потребує абсолютно інших капіталовливань, але знову таки ми говорили про ті ж міжнародні інституції. Шукати спонсорів серед бізнесу це теж робота, але робота, яка дає результати, коли працювати. Ну не потрібно чекати, що держава має прийти і нам дати гроші на це. Не потрібно чекати, що держава буде формувати культурне поле в Україні. Ми його маємо формувати, ми маємо шукати ресурс на це. Я вважаю це цілком справедливо і виправдано. Не просити ні в кого нічого, навпаки, круто заробляти самим, аби далі донатити, аби допомагати армії, аби пріоритетний напрямок існування України отримував максимальну підтримку з боку тилу. Тому я би закривав це питання помалу, ну зараз конкретно, хай держава справді робить все можливе, аби на рівні державному ці авто, дрони, техніка відповідно закуповувалася, ми будемо справлятися. Ну єдине, хай можливо там лишить цей Український культурний фонд фінансування, тому що є чимало митців, які тільки починають,
які ще не знають, як це все працює, і їм потрібна підтримка хоча б на перших порах. Власне, ще продовжу про Український культурний фонд. Ви користувалися як гурт ним, навіть використовували грант, так, минулого року, здається, на створення студійного альбому «Сила». І раніше Бандерштат, арт-директором фестивалю, якого ти є, теж так само декілька разів залучав гранти від Українського культурного фонду. Наскільки це допомагає, в принципі, митцям, як от гурту і як фестивалю, де задіяно ще більше людей? Ну, в випадку з гуртом все дуже просто. Це було 2022 рік, 99% концертів, які ми грали, були благодійні. Це означало, що ми в більшості не продавали квитки, або навіть якщо продавали квитки, весь прибуток плюс збори на концертах ми віддавали на потреби тих військових, з якими працювали. В нашому випадку це був Азов. Ми цілий тур на підтримку Азову робили, низку концертів до того, де точково щось збирали. Тому мови про ресурс, за який ми могли б записувати музику, а записати музику, пісню, зняти кліп в Україні, видати альбом – це шалені гроші, насправді коштує, якщо все робити якісно. Тому, власне, коли Український культурний фонд заговорив про стипендії, стипендії невеликі, 150 тисяч гривень, за ці гроші в Україні альбом дуже важко записати, але ми змогли власними силами на дружніх студіях, на домашніх студіях це зробити. І стояло питання, власне, що якщо зараз не записувати пісні, якщо не видавати нічого нового, то не буде працювати монетизація, не буде працювати монетизація, грубо кажучи, ми не матимемо за що жити, не кажучи вже про якісь донати, тому не працювати, не шукати варіантів, за що далі писати, за що далі функціонувати, не було. З Бандерштатом цьогоріч теж є, в принципі, деякі позитивні новини. Моя колега, виконавчий директор Бандерштату Мар'яна Ковель, виграла теж таку стипендію, ідентично від Українського культурного фонду. І в нас на Волині в серпні буде школа Бандерштату. Це наші жгутірки, які трошки в іншому форматі будуть відбуватись. Ми ще це не анонсували, найближчим часом будемо анонсувати. От, проект невеликий, але краще так, ніж ніяк. Знову таки, ці два роки, це були перші роки в історії Бандерштату, коли ми не проводили фестиваль за відтинок 15 років. Для нас це, звісно, не те, щоб удар, але таке відчуття трошки недосказаності певної. Але ми розуміємо ситуацію в країні, ми розуміємо, що справді деякі речі трошки не на часі, принаймні ми так вирішили, бо є фестивалі, які будуть цьогоріч, їх небагато, але вони будуть, бо на вихідних ми виступаємо у Львові на фестивалі «Файне місто», наприклад, які знову таки запартнерені з Азовом. Тому так, але це точно не мова про якісь великі, грандіозні гранти, це гранти на малесенькі проекти, але вони є. І вони дають можливість хоча б щось робити. Але це явно не про гранти, не про якісь заробляння грошей. Це про збереження середовища, функціонування подальше нашого проєкту. І тоді на сам кінець питання про те, як кожен з нас, кожен з українців може підтримати українських митців, артистів, виконавців, гуртів. Як це можна зробити? Чи це достатньо лише слухати музику на офіційних платформах за передплатою? Ну, звісно, що легальне прослуховування музики на стрімінгах – це безпосередні гроші в кишеню артистів. Купівля квитків на виступи українських артистів – це взагалі безпосередньо, без відсотків, які ти платиш лейблу чи дистриб'ютору. Купівля книжок українських авторів – аналогічно. Ну і, звісно, поширення контенту українських музикантів, бо що більше українців слухають, тим більше, там, якщо мова про музикантів, вони, умовно кажучи, заробляють, мають можливість далі вкладатись в проекти. І там низка артистів ще є патреони. Патреони, де шанувальники гурту, письменника, громадського діяча можуть отримувати якийсь ексклюзивний контент за фіксовану місячну плату. Тобто варіантів є дуже багато, кожен митець своєю аудиторією якось працює. Але якщо ви маєте таку можливість, мова про Луцьк, там Київ, Львів, Ковель, Рожище, не обходьте стороною, бачите якусь афішу подію в своєму місті, маєте час, можливість виділити 100, 150, 200 чи 300 гривень, завітайте,
і з розумінням того, що ці гроші не йдуть в пустоту, не йдуть в роботу знову таки над нашою культурою, ідентичністю. Тому тільки так. Але першочергово, звісно, якщо стоїть питання задонатити 200 гривень на якісь антидронові рушниці чи піти на концерт, а у вас немає можливості туди і туди під, зробити це капіталовкладення, то все-таки донатьте на антидронову рушницю. Така моя думка. Дякую тобі, Сергію, за те, що поговорили про культуру. Я сподіваюся, що все ж таки вона знайде сили, буде далі, попри все, так як ми вийшли з нашої розмови, продовжувати діяти і творити нову музику, нові фільми і таке інше. Дякую і до зустрічі. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас ще є додаткові запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.